Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. На Тернопільщині не вистачає вантажних вагонів і тепловозів, щоб перевезти сільськогосподарську та добувну продукцію. Про це повідомив голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. За його словами, потрібно понад 17 тисяч вагонів і 7 тепловозів. Зараз є приблизно 17% від потреби. Як вирішити це питання, обговорювали сьогодні на спільній нараді в облдержадміністрації, на якій був присутній заступник міністра аграрної політики України Віталій Шеремета, представники «Укрзалізниці», аграрії області і представники добувної галузі на Тернопільщині. Наш кореспондент Богдан Буденчук тільки що повернувся звідти. Дивіться репортаж о 19-й годині. Зазначу, цього року в області сільськогосподарські товаровиробники зібрали 3 мільйони 100 тисяч тонн зернових і олійних культур. Розповів виконувач обов'язків директора обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. Майже 1,5 мільйона тонн має піти на експорт. Кубком Збройних сил України відзначили вихованця Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Сергія Лисабея і вихованку Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Тетяну Кучеренко на фінальних змаганнях другого відкритого міського чемпіонату з плавання пам'яті воїна АТО Юрія Горайського. Усього в чемпіонаті золоті нагороди отримали 64 плавці. Сьогодні їх було 36. Учасники змагалися у двох вікових категоріях. Перша – спортсмени від 2002 до 2004 років народження. І друга категорія – учасники 2005 року народження. Детальніше у наступному сюжеті. У другий день чемпіонату 200 спортсменів змагалися на дистанції 100 метрів у вільному стилі, батерфляє, брасі і на спині, та на дистанції 400 метрів вільним стилем, повідомив головний суддя змагань Мирон Ференц. Сьогодні розігрувались у нас 20 комплектів нагород. От, на 5 дистанціях у двох вікових групах. Старша вікова група – це дітки 2002, 3, 4 роки народження. Це старша вікова група. На жаль, багато цих діток до нас не змогли приїхати, а також і наші учасники зараз на сьогоднішній день перебувають на чемпіонаті України в Дніпропетровську. Від хвилювання діти роблять помилки, через що і повороти в них не виходять, і неправильно розподіляють сили по дистанції. От такі помилки. 12-річний Арсен Делігурський приїхав на змагання з Хмельницького. Свій перший заплив вільним стилем на дистанції 100 метрів хлопець проплив за 1 хвилину 14 секунд і 84 сотих секунди. Це дуже круто мати такі досягнення в такому молодому віці. Ну, коли ти... От я зараз тільки що плив, да? Получається, це важко, да? Ну, треба працювати, щоб... Багато треба працювати, щоб покращувати свої результати, там, досягнення, збільшувати, іти до вершини своїх мрій. 11-річна Андріана Банасевич проплила 100 метрівку брасом за 1 хвилину 38 секунд і 5 сотих секунди. Найважче було останні 25 метрів, тому що вже всі сили майже витратилися, а ноги боліли. Плавання – це для мене мій улюблений вид спорту, і я вкладаюся в нього, тому що я, ну, це моє. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. І сьогодні завершилися змагання серед дітей. Завтра у фінальний день чемпіонату участь братимуть дорослі. Команда військовослужбовців із 64-го полку з Очакова, де служив Юрій Горайський. Дві команди з Києва з командування військово-морського флоту, працівники поліції Рівненської області. І команди з Тернополя від Нацгвардії, СБУ, поліції, служби охорони та рятувальників. Вони змагатимуться у трьох дистанціях – 50 метрів вільним стилем, підводне плавання і естафета – 4.
4 по 50 метрів вільним стилем. Розпочнуться змагання о 15:45, повідомив один з організаторів Андрій Рибак. Зазначу, військовослужбовець Юрій Горайський, пам'яті якого проводять змагання, родом із села Біла Тернопільського району. Допомагав військовим у зоні АТО як волонтер. З травня до вересня 2015 року служив добровольцем на передовій під Маріуполем. Загинув 4 березня 2016 року під містом Докучаєвськ Донецької області під час розвідки на Маріупольському напрямку. Похований 7 березня на міському кладовищі у Збаражі, посмертно бійця нагородили званням почесний громадянин міста Тернополя та орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня, повідомив співорганізатор змагань Роман Павлишин. О 19-й годині в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка відкриють 18-й міжнародний джазовий фестиваль «Джаз-без». У Тернополі він відбудеться 13-й рік поспіль. Сьогодні на сцену театру вийдуть два джазових гурти – Антоніо Флін та квартет з Італії та Джонас Камбен Тріо з Норвегії. І перший, і другий гурт перший раз приїжджає в Україну і в Тернопіль. Ми знаємо, що це лідери, джазові музиканти кращі в своїх країнах, і в Італії, і в Норвегії. Нам дуже цікаво буде подивитися, як поєднується на одній сцені нордичний норвежський джаз і гарячі італійські хлопці. Хоч вони будуть виступати в різних відділеннях, але це дуже цікаво. У кожного з них буде своя особлива програма, яку вони оригінальна, яку вони її хочуть нам показати. І бажаємо всіх гарного перегляду і прослуховування. Зазначу, у Тернополі «Джаз-без» триватиме протягом 3 днів – 7, 8 і 9 грудня. Концертні програми кожного дня розпочинатимуться о 19 годині. Сьогодні на події перебуватиме наш кореспондент Богдана Сарабун. Пряме включення з відкриття фестивалю. Дивіться о 19 годині. Також в ефірі телеканалу йтиме пряма трансляція з «Джаз-безу», де працюватимуть наші колеги Ірина Прокопишин та Юрій Матовищук. І на завершення про погоду. На Тернопільщині до кінця доби можливий сніг. Вітер південний – 3-5 метрів за секунду. Вологість повітря – 90%, атмосферний тиск – 735 міліметрів ртутного стовпчика. Температура повітря – від 4 до 2 градусів морозу, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Наші наступні новини дивіться о 19:00, а також переглядайте їх на сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ Обласне радіо». Побачимось! We'll be right back.